Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Я вам вже казала, що зараз поки спека, я можу відео записувати або з вечора, або зранку. Так от, зараз вечір, 8 липня. Я казала, що в мене почалася алергія, і я проконсультувалася зі своїм лікарем. І кажу, що раніше, коли мені цитрин допомагав, зараз ні. І він порадив мені інші пігулки. Я замовила і зараз іду забирати їх в аптеці. Хотіла вийти трішки пізніше, але аптека працює до 8 години, а зараз на пів 8. А я забула окуляри від сонечка і нічого. Іду, дивлюсь в дворі наші мальви українські. Такі чудові. А я коли жила з батьками, в дитинстві у нас був приватний будинок, я вам про це казала, у нас біля двору теж були мальви. Не зайшла в аптеку, немає світу. Зараз вийдемо, бо там в аптеці такий як полумрак. Зараз відключення за графіком, тому 135 гривень коштує. Дівчата, мої шановні паночки, я з вами завжди ділюся, але хочу вас попередити, що читайте інструкцію. Відповідальність, чи вам це підходить, чи ні, виберете на себе. Я просто показую, що я купую, що мені порадив лікар. Але це особисто, особисто. Він знає мене. Ой, Боже, я... Ну, а що ти поробиш? Таке у нас життя. Я взяла лише 10 пігулочок, для того, там є пакування і по 30, я взяла по 10. О, мене видно, дивіться, які в мене ноги довгі. О, я модель. Я взяла 10 лише для того, щоб спробувати, чи підійдуть вони мені. Якщо вони мені підійдуть, тоді я буду брати більше пакування. І знаєте, зараз типовий приклад того, коли ти кажеш одне, а в голові зовсім інше. Я не буду вам переказувати всі новини. Інтернет повністю є поганими новинами стосовно 8 липня. Ракетного обстрілу України, які міста і так далі, дитячі лікарні. Я це вам не буду казати, ви все чудово розумієте, але я розумію, що і великі блогери мене не почують, бо я якась така букашка, яка нічого і не варта. Мені б дуже хотілося, мені сьогодні дуже хотілося видалити TikTok, тому що я не можу дивитися, мене просто бісить, коли наші українські блогери в чат-рулетках або батляться, або там ще щось роблять, намагаються щось узким довести, щось іще щось. Навіщо взагалі з ними спілкуватися? Стоїмо на світлофорі, чекаємо, хочу трішки зайти в наш міський парк, хочеться тиші, а не слухати, як генератори працюють. Йдемо. Зелений, тому йдемо. І тут стоїмо на світлофорі. Нічого, йдемо. Все нормально. А в парк, як заходиш, зовсім інше повітря. Там дітки грають на спортивному майданчику. І хвоя. А, привіт, моє заспокійливе. Привіт.
А знаєте, що я помітила, що зараз в парку не грає музика. Мабуть, це із-за сьогоднішніх подій. Хоча ні. Радіо працює. Але зробили тихіше його. Я хочу послухати, що там мешканців міста, а воно... Але, слава Богу, фонтани. Хоча не наповну, це так вони майже... Це не так вони виглядають. Але включили трішки для настрою. О, такий... Хоч трішки для настрою, то для свіжості. Тому що це мене дуже і дуже заспокоює. Як давно у нас не працювали фонтани. Там сонечко сідає. А там кульки продають, ходять. А нас сьогодні з 19 до 24 виключили. То я якраз пішла, забрала свої ліки і трішки пройдусь. І, до речі, завтра у нас буде вже 9 липня і добу нас, нашу область, не повинні були вимикати, а потім іншу область, ну ви знаєте це новини. А зараз прийшло повідомлення, що стосовно заміри, хто знає чого, я не буду фантазувати, але завтра за графіком буде відключення. Я вже так зраділа, що хоча б один день не буде відключень. Але нічого, що ти поробиш. Зараз вийшла з парку і знаєте, про що я подумала? Це дуже-дуже важливо, тому що у зв'язку з тим ракетним обстрілом, який був російськими ракетами по Україні, треба це озвучувати, а не так, ой, щось трапилось. Ні, російський терор трапився. Перевірити свої аптечки, тому що сьогодні Катя каже, я кинулась, ну вони збирались тут їхати і кожен бере, що там треба, вони подзвонили, запитали, що потрібно, і кожен поліз свою аптечку, і ми розуміємо, що ми розслабилися. Там, де шукали бинти, в тих аптеках цього вже не було. Тобто, перевірте кожен свою аптечку. Дай Боже, вона не знадобиться. Але щоб там все було необхідне. Що ви чудово без мене знаєте. Просто я хочу звернути на це увагу. Дай Боже, щоб вона не знадобилася. Але вона повинна бути. І ви повинні бути впевнені, що у вас все є. Неважливо. Можливо, не хочу навіть нічого поганого казати, дай Боже, щоб вона не знадобилася зовсім. Але нехай буде. А я йду, чую, музика лунає, і ще так гучно, думаю, кому там весело. А там у нас є екран, і просто йшла реклама стоматології. Думаю, ну, в місті взагалі тихо, в парку музика тихо. Ну, там просто радіо, і воно тихо працює. От. А тут, о, реклама закінчилася і ніякої музики вже немає. А у нас багато людей повиходило, хтось щось продає, хтось просто книжку читає. А я зараз зайшла в Варус, поки щось скуплю, щоб зроблю покупки, щоб готувати їсти, прийду додому, поки зготую, вже буде 12-та година. І що хочу сказати, я ще олію хочу таку взяти. Я купувала
томат, базилік і перець. А хочеться ось таку ще взяти. У мене колись така була, мені дуже часник і базилік. Така олія на салат. І інколи така. Ну, подорожчала, була 109, зараз 123. Ну, нічого. Все в житті дорожчає. То що ти будеш робити? Тут ще є базилік, орегано, розмарин. І ще є томат, часник, базилік. У мене зараз така з перцем. Так, добре, йдемо далі. О, а м'ясного зовсім немає. Я хотіла... Ото і роби щось з овочів. Не потрібно тобі, Таня, те м'ясне. Тут є, воно в відкритому доступі. Мухи літають. Ну, холод то йде, та ні. Мабуть, будемо без м'ясного. Може, якісь... Ні, не хочу нічого такого брати.